22 червня у Пирятині в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася спортивно-патріотична гра «Джура», присвячена дню, коли розпочалась Друга світова війна. Щорічно в Україні 22 червня відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Саме цього дня, 1941 року, розпочалася радянсько-німецька війна, у кровопролитній бійні якої загинули мільйони українців. З нагоди цієї трагічної дати та з метою героїко-патріотичного виховання підростаючого покоління в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася спортивно-патріотична гра «Джура». Сьогодні 22 червня. День початку Великої Вітчизняної війни. До цього кілька чоловік громадськості і представники міської ради на чолі з головою міської ради поклали квіти до пам'ятника слави, а потім перейшли сюди на майданчик Центру дитячої та юнацької творчості проводити змагання, яке раніше називалося спортивні змагання «Зірниця», а тепер воно називається «Джура». У грі взяли участь вихованці табору з денним перебуванням – юні умільці. Вони розділилися на дві команди – «Супермени» і «Суперклас». Змагались ми проти команди «Супермен». Наша команда називається «Суперклас», а девіз – ми команда «Суперклас, переможемо всіх вас». Так, да, мені все сподобалось. Ми виграли, ми команда «Супермени», змагалися проти команди «Суперклас». Ми зайняли перше місце, а вони друге. Мені сподобалось конкурс, де треба було дати. Ті, коли окупували Пирятин або визволили Київ, Пирятин, Україну. Ще сподобалося грати в дартс. Ми також там виграли. Ми виграли в усіх конкурсах. Я з команди «Суперклас». Ми сьогодні зайняли друге місце. Мені сподобалося грати в ігри, які з нами проводили. Я взагалі рекомендую всім дітям знати історію України, щоб потім в майбутньому житті, якщо вам зададуть якесь питання, то ми його швидко відповіли. Людина повинна знати історію свого людства, бо це йому стане в пригоді в майбутньому. Також у мене є таке враження від сьогоднішнього дня. Було дуже весело, цікаві конкурси. Ми грали в дартс, кидали колечка, також вгадували дати. Для них організували спортивні змагання, дартс, серсо, естафета та історичні дати. У останньому конкурсі діти складали дати, пов'язані з Другою вітчизняною війною. Вони продемонстрували не лише влучність та швидкість, а й знання історії України. Організувала та провела спортивну гру районна рада ветеранів. Насамкінець всі учасники отримали невеликі подарунки.